Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до подій, які стались на цей час. Чи буде подавати до суду виконком міської ради, щоб оскаржити 900 договорів департаментом ЖКГ від імені миколаївців з компанією «Місто для людей»? Заради цього зібрали позачергове засідання виконкому, ось якою була відповідь юридичного департаменту. Департамент житлового комунального господарства Миколаївської міської ради є виконавчим органом міської ради і є уповноваженими організовувати конкурс визначення виконавців послуг з управління багатоквартирним будинком та приймати рішення щодо призначення правителя багатоквартирного будинку міста Миколаєва. Юридичний департамент прийшов до висновку, що чинним законодавством України не передбачено необхідності обов'язкового прийняття рішення про призначення правителя багатоквартирних будинків та зберігання договорів саме виконавчим комітетом місцевої ради. Я не погоджуюсь з вами, тому що тут зазначено, що тільки щодо житлово-комунальної послуги, ключова фраза комунальної, з управління багатоквартирного будинку департаменту належить, зокрема, здійснення управління об'єктами житлово-комунального господарства. Опять же зауважую, що тільки в частині управління об'єктами житлово-комунального господарства, що перебуває у комунальній власності міста, рішенням Конституційного суду України, від 2004 року до 2011 року встановлено, що будинки та прибудинкова територія належать співвласникам будинку. Єдиної думки щодо висновків юристів члени виконкому не дійшли. Розгляд цього питання перенесли. В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все хорошо». В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все добре». Тому це питання, на яке вказав Володимир Володимирович, дебати, на які можна подивитись з різних боків. Саме для цього ми розійшлемо всім для вивчення це питання. І в подальшому, після обговорення і бомбардування цієї доповідної записки, ми приймемо рішення, як нам діяти далі. Ось яка думка щодо суду представника компанії-переможця. В цих рамках будемо надавати, як розписано в договорі. Якщо будуть інші рішення судові, ми будемо їх поважати і триматись законів. І сьогодні, 16 серпня, на Миколаївщині офіційно запустився додаток «Майпул». Завдяки йому можна миттєво зв'язуватись із поліцією, натиснувши тривожну кнопку «СОС». Правоохоронці одразу дізнаються про місце події, використовуючи дані геолокації. Справді, часто бувають ситуації, що перше, коли ми бачимо якесь правопорушення, перше, що робить будь-яка людина, дістає телефон. Одразу ж, завжди. Питання, що із цим робити далі? У нас немає ніякого механізму відправлення цього в поліцію. І ось ми намагаємось це дати, оскільки справді ми розуміємо, що це дуже важливо їм допомогти. Тобто в мене особисто в пріоритетах це фото і розширення географії. Надалі є ряд інструментів для допомоги саме поліції. Оскільки хотілося б вам пояснити, що зрозумівши кухню зсередини, ми розуміємо, що потрібно допомагати не тільки користувачам, потрібно допомагати поліції. Чим більше ми даємо інформації, тим краще вони працюють. Чим краще вони працюють, тим краще людям. Детальніше про це розкажуть наші журналісти вже у наступних випусках новин. Ну а ми продовжуємо. У Миколаєві в Заводському районі фінішує 10-й ювілейний екопроект «Міські квіти літо-2018». В цьому році у ньому беруть участь 230 конкурсантів. В конкурсі 6 номінацій – квіти на балконі, підприємство «Сад», квіти біля будинку, квіти біля школи та мій квітучий дитячий садок. Змагаються приватні підприємства, організації, жителі приватного сектору, школи і дитячі садочки. Це не просто конкурс, це навіть вже щось набагато більше. Тому що конкурс існує вже протягом 10 років. У ньому змагалася велика кількість людей. За цей час у конкурсі брали участь понад 9 сотень містян. Для того, аби це можна було показати іншим, для того, аби ці квіти радували не тільки свого господаря, а й городян. Наших. Мета – повернути все ж таки колишню красу нашому місту. 53-річна Ірина Павлова 4 роки поспіль посідала перші місця у номінації «Квіти на балконі». Говорить, цього року обрала одразу дві номінації. Я приймаю участь вже 5-й рік. До цього я просто полюбляла квіточки. І номінація в мене «Квіти на балконі» та «Квіти біля будинку». Я це роблю не заради перемоги, а заради того, що мене це радують, і мені дуже хочеться, щоб і інших радувало. Люди йдуть, люди радуються, оце добре. Посмішка, кожна посмішка – це плюс. Наступний учасник – колектив дитячого садочку номер 123 «Синичка». 7-й рік беруть участь у конкурсі. Розповідають, за час участі заклад змінився.
Ми нещодавно готувалися до 70-річчя дошкільного закладу, в травні відзначали 70-й випускний бал в садочку. І в архівах знаходили фото і відеозйомку, що було, які були галявини, які були квітники, що майже нічого не було, декілька дерев, на вулиці зовсім нічого не було, смітник був, скажімо так, чесно. То зараз є на що подивитися, з чим порівняти, чим помилувати очі свої, і кожен ранок, хто приходить мимо, все це заливається водою, звісно, все благоухає, і запах свіжості, зелені, завжди радує очі всіх. В першу чергу це для дітей, для навколишнього, і всім мешканцям мікрорайону завжди з задоволенням проходять і приходять до нас. Кожного року ми показуємо, що у нас з'явилася нова, яка ідея. Навіть були випадки, коли люди з вулиці нам пропонували, що можна зробити. І зараз ми в цьому році почали формувати кусти на вже рослинні композиції. Участь беруть і приватні підприємства. Ірина Риндіна вперше змагається у цьому конкурсі. Говорить, минулого року не вдалося, адже невідомі знищили клумби, а квіти вкрали. З власної ініціативи так в нас було бажання зробити куточок нашого місця роботи дуже привабливим. І саме цим ми вже декілька років займаємося. Плани були дуже грандіозні, був зроблений ландшафтний план, як розсаджувати рослини, але люди наші не дуже чемні, і сталося так, що коли були висаджені рослини, ті, які були заплановані, вони зникали з завідною регулярністю. Ми не встигали їх поновлювати. Ну і на сьогоднішній час вже виходимо з того, що не дуже цікавить тих крадіїв, які не давали нам зробити те, як ми хотіли б. Але потроху ми добиваємося нарешті стану, коли деякі рослини таки закріпилися. Разом з маленькими підприємствами змагається і завод. На його території розташована алея ялинок. Фруктовий сад, виноградник, зелені газони. Перед кожним цехом – клумба з трояндами. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі, котрі дійсно намагаються, незважаючи ні на які труднощі, котрі у нас є, а це пісок, щебінь, це, скажімо, такі пильні матеріали для виробництва. Ми багато-багато років намагаємося показати місту, що навіть на заводах нашого профілю можна розводити квітки, доглядати за трояндами, садити блакитні ялини. Це прикрашає наше життя. Переможців оголосять 7 вересня. На них чекають пам'ятні подарунки та нагороди. А для тих, котрі не виберуть жодного місця, підготували ексклюзивні номінації. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. Я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.